8.30 в Кропивницькому і в Україні на ваших годинниках. Ви дивитесь фінальний ранковий випуск новин на ЮА Кропивницький у студії Павло Іванов. Вітаю вас. Сьогодні у Кропивницькому прощатимуться з командиром розвідувального взводу 42-го батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади Павлом Тихоновим. Він загинув 17 червня у Донецькій області при виконанні бойового завдання. Маленький син залишився, підліток Ігнат, якого він дуже любив. Залишилася на сьогодні Лера, дочка, яка при надії чекає на дитину, яка є військовослужбовцем цього ж батальйону. Дружина Людмила, яка звикла до того, щоб зустрічати його, чекати його. Дружина справжнього військового. Павло Тихонов народився 1975 року, жив у Кропивницькому. У 2014 році пішов служити, потрапив у зону проведення антитерористичної операції на сході України. Поховання відбудеться об 11 годині на алеї почесних поховань Рівнянського кладовища. В апеляційному суді Кропивницького розглянуть скаргу адвоката на запобіжний захід водієві, якого підозрюють у смертельній аварії. Про це повідомила речниця суду Наталія Гладуняк. 7 червня водія арештували на 2 місяці. Запобіжний захід обирали в Ленінському районному суді обласного центру. 27-річного чоловіка підозрюють у тому, що він на зупинці збив 51-річну жінку, яка вийшла з маршрутки. Сталося це в мікрорайоні Стара Балашівка. Від отриманих травм жінка померла в лікарні. На цьому відео, що надала прес-служба патрульної поліції області, ви бачите, як патрульні переслідували водія, який зник з місця аварії, та момент його затримання. Під час судового засідання 7 червня підозрюваний свою провину визнав. Я визнаю вину, що відбулось. Машина на арешт майданчику, я не зможу ні на що вплинути. Коли це все відбулось, я машиною від'їхав у провулок і відразу ж прибіг до жінки. Я повернувся. Так, вона лежала, але була при свідомості. Я почав кричати, щоб викликали швидку. Мені сказали, що вже викликали. Потім я сів у машину і їхав кудись, поки їхала машина. Я нічого не пам'ятаю, ні погоні за мною, нічого. У Кропивницькому рятують від спеки собак та котів. Акцію «Нали води тварині» ініціювала місцева жителька Олена Данилишин. Ініціативу підтримала 15-річна Єва Довбиш. Ось так із 6-літрової пластикової пляшки дівчина робить поїлку, потім підходить до собак та наливає в неї воду. Так робить щодня, говорить Єва. У нас на Новомиколаївці дуже багато собак, які не мають домівок, тому ми їм допомагаємо. Зараз така спека, що собакам просто неможливо без води. Я знаю, що ще минулого року, вже цього року, завдяки там соцмережам, там Фейсбук, я вже читала, що собаки почали гинути через те, що їм не вистачає води. Вирішила цим займатися, тому що моя родина не байдужа до проблем інших, як людей, так і тварин. Тварини п'ють воду та дають себе погладити. Потім дівчина напуває котів у дворі. Тут їх 6. Я піклуюся не тільки про собачок, а також і про котиків. Зазвичай влітку ми це робимо, намагаємося робити 3 рази, а вже, зазвичай це 2 рази у день і ввечері. Зазвичай у нас влітку ми щодня це робимо. Детальніше про те, як кропивничани рятують тварин від спеки, розкажемо у денному випуску новин. Сьогодні у Кропивницькому на перехресті вулиці Коваленка та проспекту Університетський не працюватиме світлофор. Про це новинам повідомив керівник підприємства СМЕО Олександр Шумейко. Світлофор на перехресті вулиць Юрія Коваленка та проспекту Університетський не працюватиме з 14 до 17 години. За словами Олександра Шумейка, відключення відбудеться через аварійні роботи обленерго. Такими були усі новини ранку четверга, 20 червня. І перед тим, як передати слово Владиславу Краваренку і прогнозу погоди, хочу звернутися до Кості і Лізи.
про улюблені коктейлі молочні слонів ви сьогодні говорите? Чи взагалі так? Ну, як ми вже казали, що дитинча слона випиває за день 11 літрів молока за перший день. То я думаю, молочні коктейлі слони полюбляють. А які ти полюбляєш? Влітку мій улюблений напій – це, напевно, квас, а не молочний коктейль. У мене генетичні особливості з приводу лактози, тому, відповідно, молочні коктейлі вживаються дуже рідко мною. На жаль, ти позбавлений цього задоволення. Ну, ми на наступний раз розповімо обов'язково про квас. Дякую, дякую, колеги, за те, що зможна. Але сьогодні ми будемо пити молочні коктейлі, на жаль, без тебе. Нічого, нічого, нічого. Я вам якось помщуся. Костянтин Шутенко, Єлизавета Гречана продовжують ефір ранкової кави. Зараз прогноз погоди. Дочекайтеся Лізу і Костю. Я ж з вами прощаюся. Наступний випуск новин о 13:30. Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі «Погода» я її ведучий Владислав Крамаренко. На 20 червня синоптики обіцяють ясну погоду без опадів. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від 18 до 19 градусів тепла. У день від 29 до 30 градусів із позначкою «плюс». Температура по місту вночі становитиме 19 градусів за Цельсієм, а от у день температура підніметься до 30 градусів. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Я бажаю вам гарного робочого дня. Хай щастить!